І на тлі напруження в Луганську в зоні АТО значно поменшало обстріли. Від початку доби їх було лише два, обидва на Луганському напрямкові. Жоден український вояк не постраждав. На Донецькій ділянці відносний спокій. Утім, розслаблятися вояки не мають змоги. В районі Старогнатівки прем'єром, розповідають українські армійці, активізувалися диверсійно-розвідувальні групи. Прикриваючись ранковими туманами, вони майже впритул підходять до українських позицій. Практически каждую ночь у меня, значит, несколько огневых контактов вот с такими группами. Был у нас, значит, вот этот опорник был обстрелян из миномета, и соседний опорник был обстрелян, судя по всему, из БМП-1. Хлопці пояснюють, бойовики намагаються просунутися вперед і загарбати нові території. Хотят отжать нулевую территорию, которая между ними и нами. Там укреп районы сейчас оборудуют и очень сильно оборудуют.